Бабусі з Чернігівщини, які по безвізу полетіли до Європи, готові підкорювати столицю. Напередодні фольклорний ансамбль «Берегиня» повернувся з тижневих гастролей Угорщиною. На початку місяця світлини з колективом «Бабусь» в аеропорту і біля трапу літака стали трендом у мережі. Нині ж учасники гурту готуються до своїх наступних виступів у Києві та за кордоном. За тиждень гастролей в Угорщині вдома у Гани Чудовської назбиралося чимало роботи. Жінка каже, ледь не пропустила сезон консервування огородини. Тож новий репертуар розучує просто на кухні. Вареньки наварила, курам дала, уткам дала, а тоді на город. То помидори, то, ой, то цибулі на хаті, шість варейок. Нарізала і шість ящиків там, господи прости. Цибулею ворочила, то з часником. Робота є. У перервах між хатньою роботою репетиції з колективом. Уперше пенсіонерки зібралися 37 років тому на святі свого села Козацького, що на Чернігівщині. Відтоді без пісень «Берегині» не обходиться жодне обласне свято. Кілька днів тому бабусі повернулися з Будапешта. Туди їх запросив угорський музикант виступити на міжнародному етнічному фестивалі. Уперше за свою життя у Борисполі сідали. Да ніяк не чутно було, не грама, наче в легковій машині. Нічим мені не відчувалося, ніщо. Тільки так, наче одно крило чут, так наче піднялося. А то скільки не дивимось, іначе самоліт на місці. І сідав, так ми не почули як. За тиждень гастролі солістки кажуть, не тільки співали українських пісень, а й навчали місцевих варити борщ та пекти пампушки зі шкварками. Європа артисткам полюбилася, як і європейцям український борщ. Тож і бабусі за євроінтеграцію. Такі люди всі хороші, привітні, скільки окружать нас. Ляпають. Україна, Україна, Україна. О, в общем, сподобалось усе, і вони нам сподобались, і ми їм сподобалися. Концертний графік «Берегині» розписаний на півроку вперед. На День Незалежності їх можна буде почути в Києві. Потім бабусі вирушать підкорювати німецький «Октоберфест», а далі відвідують Ізраїль та Єгипет. Даніл Снісер, Наталія Тягнерядно, Дмитро Дриганов. Новини телеканал «Інтер».